Автомобіль злетів з дороги у прірву. У Яремче в ДТП загинули четверо людей. Троє чоловіків і жінка прямували у бік Миколичина. Проте на заокругленій ділянці дороги водій не впорався з керуванням, і транспортний засіб опинився в урвищі та перекинувся на дах. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та три його пасажири загинули від отриманих тілесних ушкоджень. В автомобілі перебувало четверо осіб, з них двоє жителі міста Кропивницький, зокрема водій 1992 року народження та жінка 1992 року народження. Крім них перебувало ще два чоловіки 1983 року народження та 1984 року народження, які є місцевими мешканцями, жителями міста Яремче. Що саме стало причиною аварії, встановить слідство.